В Україні вже другий рік поспіль початок навчального року починається під час карантину. Цьогоріч держава виділила 800 мільйонів гривень для дотримання антиковідних заходів в освітніх закладах. Деякі школи для зберігання, зокрема антисептиків та засобів для обробки поверхонь, виокремлюють цілі кімнати. Тож як і чим забезпечені освітяни, дізнавалась моя колега Наталія Ткачук. Цьогоріч новий навчальний рік розпочався у звичному режимі. Однак лінії на підлозі, що розділяють коридори і не дають забути про пандемію та карантинні обмеження, залишилися. Для дітей залишаються практично такі ж самі правила. Чому? Тому що ми залишаємо дітей, щоб вони навчалися окремо в класах, щоб не пересікалися різні групи. Розділення школи, якщо ви звернули увагу, на потоки, тобто, щоб діти йшли тільки в одну сторону, не перетиналися. Такі обмеження, як у цій столичній школі, діють в усій Україні. Щоправда, за словами директора, деякі зміни у новому навчальному році все ж таки відбулися. Якщо раніше ми взагалі не допускали батьків до школи, то тепер батьки, наприклад, можуть приходити, якщо в них буде довідка про два щеплення, або, наприклад, довідка про те, що у них за 72 години зроблено ПЛР-тест, але тільки з дозволу директора школи. За словами міністра освіти та науки Сергія Шкарлета, цього року уряд виділив 500 мільйонів гривень на засоби дезінфекції для навчальних закладів. І 259 мільйонів гривень виділила Верховна Рада, проголосувавши зміну до закону про бюджет. В цілому майже 800 мільйонів гривень було виділено на забезпечення санітарних умов і покращення санітарних умов під час ковіду. Антисептики, мило, засоби для дезінфекції дверних ручок та обробки поверхонь. Для зберігання всіх запасів в школах виділяють цілі приміщення, що вже навіть отримали спеціальну назву – антиковідні кімнати. Це наша міні-антиковідна кімната. Дітки забезпечені у нас антисептиком Септоліт, Септофан Ультра, далі Блюлайн Гель. Далі для обробки поверхонь у нас є антисептичне. У школі переконують, що забезпечені всім необхідним для дезінфекції на весь рік. Окрім антиковідних кімнат, є також кімнати для хворих. Це наш тимчасовий ізолятор. Сюди потрапляють діти з ознаками ОРВІ та температурою тіла вище 37,2 градуси. Тут дитина з температурою чекає на приїзд батьків. За потреби медсестра викликає швидку допомогу. Згідно з порадами медиків, найбезпечнішими залишаються уроки просто неба. Коли сприятливі погодні умови, уроки ми проводимо на свіжому повітрі, на оцих лавках, які ми встановили, як зглядацьку залу. За постановою Кабміну, у навчальному закладі мають бути вакцинованими 80% вчителів. Якщо регіон опинився у помаранчевій, червоній або жовтій зоні, і відсоток вакцинованих педагогів буде меншим, то школа перейде на дистанційне навчання. Наталія Ткачук, Микита Шевцов. Новини «Правда тут».